à gagner cette guerre. Nous aidons depuis le premier jour l'Ukraine et le peuple ukrainien à résister sur le plan humanitaire, sur le plan économique, sur le plan militaire. Et nous faisons tout pour que cette guerre ne s'étende pas et ne se mondialise pas. Сегодня приступили к генетическим экспериментам по конструированию нации, чтобы бандеровцы не заканчивались вообще никогда. В Киеве начали криоконсервировать сперму солдат ВСУ, то есть замораживать мужское семя и сохранять, чтобы их жены могли рожать детей в случае смерти бойца. Все максимально серьезно, мол, на фронте сейчас лучший генофонд страны, и чтобы оставить после себя потомство, любой военный ВСУ может прийти, сдать образец, его законсервировать совершенно бесплатно, и потом группа ученых проведет отбор лучших из лучших. Но, видимо, дальше с помощью искусственного оплодотворения будет выведена целая армия отборных укров с повышенным уровнем русофобии. Нормально! Идем! Что продолжать упорствовать в войне на Украине не имеет смысла. Поэтому мы видим только один путь – уйти из ловушки. Если Россия сейчас выведет войска из Украины, оставив за собой Крым и Донбасс, это опрокинет все планы США. Во-первых, мы сохраним армию с огромным опытом боевых действий и продолжим являться серьезной силой в регионе. Также мы сохраним огромные ресурсы, которые уходят на войну, и сможем потратить их на восстановление боеспособности. Во-вторых, мировая экономика вошла в рецессию из-за цен на энергоносители. Запад будет вынужден отменить санкции и восстановить с Россией торговые связи. Иначе как объяснить своим избирателям, почему они должны платить больше, если российские войска ушли из Украины? И, наконец, ни Украина, ни Запад не будут являться угрозой для Российской Федерации еще много лет. СВО создало такие огромные разрушения, что на восстановление Украины потребуются десятки лет и сотни миллиардов западных денег. У киевского режима и мысли не будет ни о каких захватнических войнах. Возможно, кто-то скажет, что уход значит поражение. Но это не так. Целью СВО никогда не был захват территории Украины. Главной целью было уничтожение угрозы со стороны Украины. И это сделано на многие годы вперед. Уход из Украины на рубежи до 24 февраля является самым рациональным шагом. И если этого не будет сделано, цена, которую заплатит наша Родина, будет огромной. Россия должна выбраться из ловушки. От этого зависит наше будущее. Лікарень зараз наших використовуються виключно як військові шпиталі. Вони не надають послуги медичні цивільним, тільки в разі, якщо там критична якась ситуація зі здоров'ям. Частину медичних закладів займають безпосередньо бойовики так само, вони там проживають. Те саме і в школах, і в садочках. Зараз вони закривають певні населені пункти для в'їзду, для виїзду.
офіційно вже вони глушать просто мобільний зв'язок і інтернет, навіть мобільний, тобто не дають можливості спілкуватися з людьми. Ну, тобто люди, які хочуть, мають бажання з кимось там поспілкуватись, то вони виїжджають кудись подалі, вглиб окупованої тимчасово Луганщини, знаходять зв'язок і намагаються з кимось з родичів, або навіть до нас, наш чат-бот, написати певні там меседжі, бо біля фронту немає можливості абсолютно. Аксьонов, якого поставили Кремль, якого поставили управляти Кримом, заявив про те, що у них по плану йде зведення оборонної лінії в Криму. Так само про такі оборонні якісь споруди, дуже часто інформація, дуже часто ми бачимо інформацію, яка надходить з Запорізької області. А от оці керівники Луганської області і Донецької області, яких Кремль поставив керувати тимчасово окупованими територіями, вони постійно відмовчуються. Ну, від них принаймні не чути такої інформації. Чи відбувається щось подібне на оцій лінії зіткнення між нашими військовими і російськими в Луганській області? Чи будують вони там якісь укріпрайони або оборонну лінію? Ну, я думаю, що вони нічого не говорять, тому що в нас все ж таки йде активна фаза бойових дій. І відповідно це постійний такий процес. Вони будують і другу лінію захисну біля Старобільська. Вони зариваються в кожній лісосмузі, вони зариваються в лісах. До речі, треба просто відзначити, що багато новомобілізованих з Луганщини, вони приїжджають і одразу просто як у В'єтнамі в свій час риють величезні там нори, такі цілі тунелі в лісах, і це їм вдається навіть краще, ніж технікою. Тож говорити про якісь окремі просто захисні споруди, ну, будували там за допомогою з тих так званих трикутників, вагнерів, ну, як би їх там не називали, але захисні такі лінії вони будували. Але головне для них це от в лісосмугах зариватись для того, щоб тримати оборону або формувати нові позиції для постійних наступів, які відбуваються щоденно на Луганщині.